Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці» на годиннику 22.00. Це означає, що в студії пряма відповідь. Мене звуть Анастасія Кокоячук, і сьогодні ми поговоримо про останню сесію Чернівецької міської ради. В цьому нам допоможе депутат Чернівецької міської ради Андрій Романчишин. Вітаю. Добрий вечір. Ми працюємо в прямому ефірі. Свої запитання можете залишати на офіційній сторінці Фейсбуку ТРК «Чернівці» під трансляцією, а також за номером телефону у студії 58-40-41. Отже, пане Андрію, розпочнемо з того, що сесія 31 січня розпочалася дуже гаряче. Почалася вона з трьох пікетів чернівчан, ну і одне з таких скандальних питань – це було, власне, знову призначення, встановлення головного лікаря першого пологового будинку Дмитра Манчуленка. В чому там ситуація? Чому, власне, люди знову прийшли захищати свої права і вони не хочуть бачити цю людину на цій посаді? Річ в тому, що дійсно сесія почалася, бачите, в січень місяць, як би мовити, перша сесія почалася не дуже гарно. Ми бачили, що в залі у нас побували і шини, і смітник. Ну, це я думаю, що така от одна з тих причин, що людей вже допікає, вже той терпець рветься і таке інше. Щодо наших дорогих мамочок, які відстоюють питання по Гошовському, якого пан Манчуленко звільняв з роботи. Люди, ну, ви розумієте, що саме вони проходили цей етап народження, дарували нам дітей, ми разом з ними, їх чоловіки. Я казав, що я не знаю ні Манчуленка, ні Гошовського. Але я пам'ятаю, коли Манчуленко приходив до нас в сесійну залу і так розповідав про себе, про якісь там конфлікти. І, ну, чесно кажучи, він такий був би симпатичний дядько, постарший, дивлюся, ну, вроді би інтелігентна людина, якось туди-сюди. Ну, я не голосував тоді, бо, якщо не помиляюсь, 21 числа 18-го року Бешле підготував тоді рішення щодо його поновлення, ссилаючись на якісь суди. У нас вже Бешле адвокатом, напевно, є, не знаю, широкого профілю, ДМБК, рішення на сесії готує тепер вже ЖКХ. І тоді було проголосовано. Я не голосував, ну що, ну, я витримав позицію мера, потім я вже пізніше у дівчат знав, що ця людина 62 рази судилася. Прийшовши на роботу, коли прийшла нова команда, ну не прийшла, я хочу сказати, захватила владу в міській раді. Ну що вони так зробили, вони усунули міського голови, який був обраний нашою громадою чинівців. Да? І вони, коли поновили пана Манчуленка, і такий конфлікт виходить, вже я почув від резонанс, пішов від наших дівчат, від мешканок міста, що стосовно того, що він його звільнив. Та більше того, він не то, що звільнив, він просто знущався над ним, наче пропонувати якісь там роботу йому. Чуть ли не лаборантом, хоча я вже в процесі почув, що це людина, одна із трьох лікарів, в ренжу входить, там назвали прізвище, він ще одна людина, яка проводить складні операції і врятував не одне життя дитині. Ну і самі чернівчанки це підтверджували. Да. Мене це заділо, чому? Тому що в мене друга дитина, дівчинка, були важкі роди, і слава Богу, лікарі зберегли мені і дитину, і здорову дружину, розумієте? Тому це питання для мене болюче, і я не дивлячись на якісь політичні гасла, на якісь. Це хочуть перевести в якусь політику. Політики тут взагалі ніякої немає. Прийшла людина лікарем, людина інша працює заступником. Ти його звільняєш і фахівця, який на сьогоднішній день виїжджає за кордон та з наших лікарів, вибачте, забирає з руками, з ногами. Лиш би, щоб наші можновладці подумали, щоб дати їм добре ще виїхати, фінансувати, десь вони на якісь симпозіуми, консіліуми їхали, вчилися, і дати нормальне обладнання, до нас шикарніші лікарі. І ти в такий час, коли люди виїжджають за кордон, де їм в Польщі, Чехія платять великі гроші і забирають з ногами руками, ти вводиш конфлікт. Хто винуватий? Моя думка, це сам пан Продан, тому що він як керівник, він відповідає за цю тишу. Якщо у тебе там десь починає хтось чубиться, маєш визвати, поставити так, що має бути спокій, має бути робота. Чубиться не на роботі вдома, з дружиною на кухні, ну не виробляти, от, знаєте, от такі от моменти. Ну а чому ігнорується от власне бажання громади? Ну, власне? Ігнорується, тому що розумієте, є підтримка, я так розумію, що з того боку є підтримка пана Манчуленка. Мені дивно, що
на сесії якось так спокійно пройшло голосування тихо, розумієте? Я не влізав в конкретні питання, не вичитував, дивлюся, наші мамочки якось так раз, а потім треба повернутися, щось допроголосувати. І Продан каже: ну ви ж хотіли, то ми проголосували, статус, ви ж хотіли, то ми то зробили. Хоча я знаю, на комісіях, я на комісії цього разу не був, але на комісіях я знаю, що там багато депутатів за спину наших жіночок, багато говорили на гарних речей, і що буде все по-іншому. Я думаю, що пана Продана є варіант Б. Що це не просто так, воно все раз затихло, все, але я думаю, що дівчата відстоять. Зараз я знаю, я сьогодні дзвонив, телефонував, узнавав, ну, що було проголосовано 11-12 питання, там саме було про створення ліквідаційних комісій. По половому будинку у нас Ринжук буде очолювати, знаю, що відправили заказним листом, знаю, що вже зареєстровано, і підприємство знаходиться в стадії ліквідації. Саме буде цікаво через місяця-два, що Василь Продан придумає, буде чи два директори, чи якийсь головний лікар і директор, щоб всунути і того, розумієте, як він собі, як воно це буде, як буде підписуватися цей передавальний акт. Тобто я рахую, що дівчата мають бути на поготові, не мають дивитися, що відбувається. Зараз я знаю, що там в них вчора, якщо я не помиляюсь, вчора вони збиралися, ліквідаційна комісія, ви кожен визначили по фаху напрямки, які будуть, ну, за які будуть відповідати. Тобто, я думаю, ці ще історії не кінець і воно ще буде. Тобто, ну, така моя думка. Тобто, що дівчатам треба бути на поготові, треба дивитися, слідкувати, можливо, приходити на засідання, вони не є закриті, я не думаю, так чи ні. І слідкувати таким чином, бачити, що відбувається. Ну, зараз вже пішла розмова про кадрові питання. Власне, декілька годин назад на Фейсбук-сторінці Наталя Хілько, головна архітекторка міста, виставила інформацію, що Продан її звільнив. Все-таки, як думаєте, це знову шукають, ну, точніше, на її місце когось мають поставити, знову йде розрахунок посадами? То, що розрахунок посадами у нас іде, і я в вашій студії був пару місяців назад, я говорив за свободу, яка отримує департамент містобудівництва. Ну, це підтверджувалося, я казав, що я завжди говорю ті речі, з які буду відповідати через місяць, через два, через п'ять років, і коли людина говорить правду, вона через десять буде пам'ятати, що говорила. Щодо, чи когось немає, то я я не можу з певністю сказати, що вони от хтось має когось із Чернівецьких замінити, тому що Продан там закидував, то якихось він шукає там десь, то якихось там чуть ли не за кордону архітектора. Наталя Олексійовна має свою позицію. Я дуже поважаю цю людину, ми спілкуємося, в роботі ми працювали, один одному допомагали, тому що різні рішення приходять, десь ми там передивилися, подивилися, щоб якось підтримати один одного в роботі. Питань у нас з неї не було. Василю Продану вона не потрібно, тому що їм потрібно, це тимчасова влада, їм потрібно повирішити своє питання, а коли... Земельні питання. Ну, і земельні, і архітектурні, ну, найбільше по архітектурне питання, там є деякі земельні питання, але більше це архітектура, це будівництво, це... розумієте, що у нас, вибачте, три зонінга і документи в прокуратурі, і Василь Сафронович тоді Каспраку, от як ви тут готуєте рішення, а от у нас генплан і так далі, так далі, так далі. На сьогоднішній день, коли сів він в крісло, його все влаштовує, тому що в бардаки можна робити, що хочеш. І ніхто ні за що не відповість. Ось. Наталя Олексійовна, я з нею розмовляв буквально, я знав, її, оказується, її звільнили вчора. Я мені один із депутатів сьогодні сказав, буквально перед ефіром за годину-дві з нею розмовляв. І в Фейсбуці виписав, написав свою думку в підтримку Наталі Олексійовни. Вона, здавається, не буде. Це такий боєць, що вона ще їм дасть прикурків. Ну, вона буде позиватися до буде. Суду, так? Це, звичайно, вона молодець. Вона піде до суду, вона показує свою правоту, позицію і не буде здаватися. Я в цьому її підтримую. І якби всі такі були керівники колишніх департаментів, то трошки якось було би по-іншому. Тому що ви знаєте, що у нас були, що позвільнялися. У нас, пам'ятається, у нас от є жінка-боєць, а мужики отримали якісь слабоваті. Вона писала, що вона три роки з копійками там нормально. Так, три і дев'ять місяців, ну, якщо я не помиляюсь, вона написала. Ну, вона молодець. Ну, більше того, ви знаєте, дзвонять мені там, сьогодні теж дали інформацію, і може це так виходить якось. Ну, я не думаю, що це просто так. Завтра вже збирається на другу годину. У середняка, вроді би, робоча група про внесення змін до генплану. Опа. Бо я думаю, що ми туди завітаємо.
От, подивимося, буду писати заяву, щоб мене включили в цю групу в робочу, тому що, до речі, попередньому питанню я написав заяву, що в грудні місяці, щоб мене включили в комісію по Манчуленку до дівчат. Значить, тому що з депутатів ніхто не ходив, ходив один Яриніч Міша, а голови фракції ніхто не ходив. З 12-го по сьогоднішній день мені Продан не дав відповіді. Хоч він порушив вже і законодавство, і як статус депутата місцевого ради він мав мені надати те чи інше питання. Якщо це відтерміновується, значить мав написати, що через місяць мені таке сложно продумати, як вас включити. Дайте мені місяць, Андрій Анатолійович. Ну, тобто він цього не зробив. І, ну, бачите, він робить те, що він собі що хоче робити, але я думаю, громада дає вже певну оцінку всім його діям. І завтра ми підемо подивимося, тому що багато будинків у нас будувалося в промислових зонах, з поверховістю проблем. Там, де мали школи, виросли за 12 під'їздів, потім чернівчани прийдуть до депутатів. Депутати голосують, що ж ви робите? Як це допустилося? Що вони зараз хочуть з тим зробити? Які, знаєш, є рішення судів вже призупинені тих чи інших будівництв. Просто, ну, будемо бачити, що вони хочуть. Треба слідкувати, дивитися. Я думаю, що Наталя Олексіївна не буде осторонь і своєю фахістю буде нам підказувати тим депутатам активним, які переживають, і дійсно, якщо потрібно щось і внести, бо є такі моменти, що треба внести в генплан, дійсно. Ось. Але такі, щоб вони були розумні, не вважали роботі міста і по фінансам, щоб воно було важливі ділянки на аукціон, а не все прихватизовувати, ліпити під себе. Тобто будемо бачити, будемо слідкувати. Власне, в нас є від фейсбук-користувача запитання від Зябрєва Сергія. Пане Андрію, коли почнуть робити дороги в Чернівцях? Ну, це одне з таких, знаєте, дуже проблемних питань. В нас перекупали майже весь центр на зиму. Казали, що це все через журналістів, напевно, тому що нас там давали деякі ЗМІ дуже хороші прогнози на цю зиму, ніби вона має бути тепла, несніжна. Ну, і знову, не знаю, знаєте, взагалі хлопці там не знаю, куди вони ходили. Треба до церкви ходити, може десь вони ходили до якихось там на карти кидали, чи що, я не знаю, де вони слухали про зиму, що вони чули і це. Зрозуміло, що зима йде, бували у нас і теплі зими, але все одно зима – це і зима. В будь-який момент може вдарити мороз і таке інше, треба було не готуватися, прогнозувати. Я не був би проти, нічого би не казав, якщо б героїв Майдану, там, де в нас була гармошка, вони зняли верхній слой і залишили. Да? Ну, це таке. Навіть б сьогодні на тому участку розбилися дороги, ніхто б з нас чернівчан не сказав, бо що, от, які вони сволоти, що вони зробили, тому що дійсно там їхали, зуби клацали. А тепер не зуби клацають, пломби повилітали, люби, я вже не знаю, як що казати. Я поміняв, глушитель, я пружини поміняв на машини буквально на минулому тижні. Підняв мене вже як полукросовер зробив з лікової машини. Я думаю, що це ще не остання заміна. Ви ж бачите, що. Ну, ви ж бачите, що на сесію автомобілісти прийшли, ну, то вже дійсно надоїло. То, що розбилися, знаєте, дороги, чи це вже якась така карма падає на них, розумієте? То у нас велика пожежа, то у нас годинник перестав працювати, то у нас, ну, дійсно розбилися, ну, просто я слова підбирати не можу, я там висловився в сторону Бишлея, ну, воно дійсно так є, у нас в Чернівцях, і одне слово таке можна використати. Ви пам'ятаєте, коли на сесію приносив, як його, Ковалюк Богдан знак, да? Там якась руку. Пацани, у нас скоро буде знак, коли Чернівців на в'їзді з 5 букв. Але можна подумати про 5 букв одне слово і про 5 букв об'їзд. От у нас об'їзд буде всіх Чернівців. У нас сплошна яма. Порозривали, ну що, я бачу так, щоб сказати, вкратце передбачалося 222 мільйона. Значить, у мене інформація стан на 11 місяць минулого року, я запитував в департаменті, значить, використано було на 11 місяць 47 мільйонів. Ось, бачив, що у нас від Щербунюка до проспекта, тут де департамент, там я не знаю, там, як він сидить, бачите, не червоний, не синій, як там люди не плюються, то вже з зупинки виходять, там такі ями просто ужасно. У мене істерічний сміх просто, коли це закінчиться, що вони хоч щось підсиплять туди. Ось, значить, цю участок дороги там на 23 мільйона гривень, значить, згідно договору, який не заключали, 15 лютого Героїв Майдану має бути зданий. Ну, і я сумніваюся, ребята, що ви до 15 лютого його закінчите. На відрізку. Да, ну, в цьому році, да, 19-й рік. Да, 19-й рік. І на цьому участі, туди вище, де вони хочуть розширити дороги, стоять стовпи. Є у нас такі фірми,
які вигравали лоти по жрепам і жрепи, які у нас працювали. Це White Lines фірма, у нас широкого профілю. У нас не це, як його прізвище, зараз я собі записав, дуже їх путаю, Тиханович. Тиханович, депутат, знаєте, той депутат, хто говорить, я пам'ятаєш. Коли сидять ті, що лише тисну на кнопки, не всіх пам'ятаєш. Ось. І от депутат Тиханович зайшов новою фірмою, і він широкого профіля, він замінює там мережі, тролейбусні і це все. Ну, мені смішно. Їм дали, кстати, їм вже дали там на 3 мільйони робіт. Вони нам, вибачте, засрали, я іначе нічого не скажу, Богдана Хмельницького мережі, і їм вони вже отримали знову ж на проектування, на каналізування. Але ж правильно тоді кричав, да, що Богдана Хмельницького зробили неякісно, погано і так далі. Знову ж заключати з цим же ж підрядником. Ну це ж їхні ребята, вони ж роздають свою дань за зняття Каспрука, вони ж своїм всім все роздають. По дорогам по проспекту, що хочу сказати, що в продовження доріг теми, да, проспект у нас виходить на 81 десь мільйон гривень. Значить, 7 мільйонів вони, вибачте, забамбурили на ці гранітні чи то мраморні ці, як його, бордюри. Я кажу, ну нас би не вдивили і бетонні. Я, слава Богу, 6 років проходив шлях заробітчанства, працював в Німеччині. Да? Ну, вибачте, ви що, робите кладбище, мавзолей Леніна, а що це за 7 мільйонів? 2 мільйони би не стало на бордюрчики? Більше того, ті стояли старі нормальні, теж йому було, ну, мощні такі стояли, дійсно, не колоті, вони високі, машини не заїжджали, вони абсолютно були нормальні, можливо, їх можна було залишити. Ну, бачите, вони роблять... Ну, з проспекту там взагалі дуже багато питань, тому що, як казали, що по минулому проекту там виключили з проекту 80 з чимось пунктів, якщо я не помиляюсь, і забрали тактильну плитку, острівці безпеки, огорожу для пішоходів. А власне, а як так виходить, що ціна та сама, а багато пунктів немає? Ну, річ в тому, що я запитав інформацію, мені дали таку загальну інформацію в денному місці. Зараз я буду запитувати стану на перше число 19-го року, що використано, що вони зробили. Плюс ми будемо брати кошториси, розбиратися, збиратися. Я бачу, що зараз автомобілісти, хлопці піднімаються, кажуть, там створюють якісь групи. Треба дійсно відстояти, тому що якщо такі ми гроші, вибачте, вбухуємо в проспект. Я проспект знаю з дитинства. Я вся Дяківушку ходив по ньому на Чорноміський, йшов додому на Чорноміський 77. Я в школі всьому на проспекті вчився. Тобто я там виріс на проспекті, а потім ще й з хлопцями, з дівчатами збиралися на мікрорайоні. Тобто я там виріс на цьому. Якщо ми дійсно вже робимо, вбухуємо такі гроші, якщо ви вже робите. Ну я чесно говорю, не знаю. Мені все одно в голову не приходить, зачем ти ті мраморні бордюри. От хоч убий. Ну, вони при владі, коли Міхалішин був, Януковича більшість тоді, вони ж тоді поставили на Совєтське. Так вибачте, там що думати, один голову розбив, він зверху шліфований. Ну і на Кобилянській так само. Ну, а Кобилянська взагалі 1,5 мільйона. 1,5 мільйона. Що, дивлюся, якась нова технологія. Вибачте, кажу, як проходив шлях заробітчанства. Я в Німеччині робив на будівництвах, на різних підприємствах працював, тому що так складалося. Працював, розумієте, в ті часи це зараз вже легально можна працювати, тоді було зовсім все по-іншому. 90-ті роки хотілося заробити і працював. Ну я там таких технологій не бачив. Я працював, ми вкладали кам'яні, я таку не бачив. Зняли плитку, вони оцю, да, застелили пісок, зверху засипали цемент, який вже робився, вибачте, бодзиками. І зверху плитку. Я думаю, що зараз це весна, дощі це все покажуть. Знову почне ходити. Ну, це 100%. Воно втрамбується, підуть дощі, той цемент на піску підмокне, і то знову почне гуляти. Прогнеться, просунеться, і знову буде то саме. Дороги робити, дороги, хлопці, треба робити. А, більше того, сьогодні, дороги, анонс дивлюся, промінь, дороги почали робити, депутати туди-сюди. Дивишся, ну так, дійсно, можливо, є якісь дебени, що зимою роблять дороги. Питань немає. Я їхав на Київ колись, в той же такий період весняний, їхав на Київ, Житомирська траса, дійсно, були великі ями, ну вибачте, там стояла така пушка, з неї вели в той дійсно вогонь з газу, там така горілка, як пів відра, ну що там дійсно сушити. Сьогодні, дивлюся, стоять, ми робимо по технології суші, ну стоїть з таким піндликом, я не знаю, там не те, що там кури хіба що шмалити, знаєте, після того, щоб пишок не було. І тим вони сушують, він ще був дружиною, взяв фен, тим сушив. Про яку сушку вони говорять, що вони сушать, і що сушити? Розумію, може це був би тум. Маника, сирість упала, то посушити можна. Ну, вибачайте, коли болото, вода, черпати, то сушити, ну, не знаю. Я не фахівець, вони фахівці, вони взяли на себе відповідальність, вони взяли її. От нехай
працюють, роблять, показують. Але я вам хочу сказати, що зараз тиждень-два, я думаю, що то знову позлітає. Не знаю, будуть не будуть морози, але оці такі ємковості. Бачу, в одній дорозі вони засипали ще сухим боєм, да, оцим, який знімали верхнім шаром з асфальту. А місцями, дивіться, навіть клали гарячі, кажу, тим шмалили. Побачимо, що там буде з того. Ну, сьогодні Бешлейп презентував, так, розказав в прямому ефірі у себе на Фейсбук-сторінці, звичайно ж, що почнуться з наступного тижня кардинальні, скажімо так, уже роботи на героїв Майдану, там почнуться колектори, власне, знову переніс ось тих старих електроопор, але ж там будинки ще, наскільки я бачила, що ще там, навіть не знесли. Там йшло питання взагалі-то. І... Чи не спішать, до речі, ще й оте, що зима, так, і я не можу сказати. Василь Володимирович, знає, що він робить. Ми побачили на зиму, що вони нам зробили. Ось. Ну, робити щось дійсно потрібно, тому що жах. Ну, я кажу, героїв Майдану приїхати вже неможливо. Район зупинки напротив їхнього департаменту, де вони відсиджують свої булки, я їх не бачу десь. То вони, коли починали робити, вони бігали і фотографірувалися, да, два твікса. Там сфотографілися, там пофотографілися, потім дивіться, там розрили, вода пішла, там пішла вода. Робити щось потрібно, але по тим будинкам, що ви кажете, то проходили люди, які власники квартири, вони просили тоді слово, їм не дали. Якось так вийшло, коли вони водили хороводи на сесії, і у нас було по 2-3 дні різні, ми до питання приходили, ну це їм можна було. А коли людина прийшла, хотіла сказати, хлопці, в мене там майно, от мої документи, а мороз, хто там будував, мав мені віддати там квартиру чи як, це от, людині навіть не дали пояснити. Вони почали валити. Якийсь сюжет був, але мене туди попросили, це людина підійшла і каже, можете дати мені слово. От я надавав слово, і так почали всі, знаєте, гав-гав-гав-гав, що це таке, Армаджіше, що ти робиш? Ну, коротше, знаєте, вони роблять те, що їм потрібно. Але бумеранг повертається вже їхніми руками. То, що вони не робили, вони сьогодні пожинають. Прийшли мамочки, прийшли у нас водії, прийшов ринок Буковинський. Ну, да, ринок от наступне прийшов. Запитання. Власне, ринок Буковинський. Власне, ж зараз закінчується в червні 2019-го договір оренди, і знову ж треба його продовжити. І, власне, люди боялися за те, що вони втратять робочі місця, тому що, власне, хочуть там будувати. Як вирішилося це питання? Бо я бачила, там були сварки, там були багатогодинні обговорення, і, власне, депутати як пішли на перерву, так і... Ви розумієте, отака тактика Василя продана – вимучувати людей. От вимучувати, сидіти, тягнути. От немає мамочок за 2-2,5 місяці тягнути, да, по Манчуленку. І то це не кінець, я тільки що сказав, не буду повторюватися. По ринку тоді приходили підприємства, була тоді створена потім вже комісія. Ми тоді відстояли, у мене була пропозиція, щоб залишити, не продовжити, є там до червня місяця, то, що зараз. Да, прийде, ми тоді будемо вирішувати, а до того часу, можливо, ви вирішите домовитись з підприємцями. Тому що багато підприємців там побудували, вже нам показував Валерій Гаврилович на сесії ці, показував, що вже капітальні будівлі стоять, магазини і таке інше. Да? Ось. І можливо ви домовитесь, і якщо там дійсно щось будувати, тому що там задавали мені питання, вот, а ви там ще Шанхай, а чи би ви не думали? Ні, та звісно, що люди хочуть стояти в гарних умовах, в теплі, туди і тоді дійсно і людям, і навіть примірі ту річ ту гарну, коли в гардеробі, да, не на дворі стоїш, там мерзнеш, холодно, перезуватися, одіватися і таке інше. Але, вибачте, створена була комісія, робоча група. Середюк був очільником цієї групи. Ну, раз ми зібралися, де всі депутати були, прийшли хлопці, на листочку принесли, от наші пропозиції. Ми перед тим були у них на комісії, вже кічвертом зібралися, що це за пропозиції? Ну, вибачте, з цього хтось там напечатав 4 строчки, 5 пропозицій, от ми це пропонуємо. Тому люди переживають. І моя була пропозиція на цій сесії, там на 3 роки, там хтось пропонував на 5 років без права будівництва взагалі дати. Ну, так його ухвалили, наскільки час... я розумію. Ні, ну вони ухвалили інше. Вони за цей час, щоб Чіноч домовився з підприємцями, тому що підприємці зробили цей ринок. Я їм пояснив, що шановна громада, це є наша земля, ваша земля. Ви платите чинуш лишив собі половину віддав міську раду. Ну, образно я говорю. Тобто він сидить, покурює і заробляє гроші на нашій землі, на територіальній громаді. А люди переживають 400-500 чоловік і бояться, що їм далі робити і таке інше. Ну, ви бачили, що він їх мусолив цілий день. То він пішов туди, то він пішов сюди. Я говорю, так, збирай погоджувальну раду. У нас по регламенту написано. Якщо у нас ми зайшли в якийсь тупік, збирай. Він цього не робив. Я запропонував наложити вето по цьому питанню, тому що я давав пропозицію, він її не поставив на голосування.
подавав ще Греков Сергій там теж пропозицію, і подавав на 5 років без права будівництва Пуршага Олександр. Да. І він також не поставив. Кажу, от тебе є причина накласти вето. І тоді ми повернемося, тому що народ не сказав питань себе пацани. Підприємці, ми не поняли, як ми проголосували, за яке питання. Бо в дійсності нам підготували спочатку, принесли на 5 років без будівництва, потім роздрукували те, що йшло на сесію, але окремим рішенням на 15 років, а потім таки проголосували оце, що вони всунули третє на 5 років без будівництва, але продовжили на 15 років. Можливо, там щось потрібно робити, будувати, але люди мають бути захищені. Вони там побудували і купляли. Є хто за 8 тисяч, каже, купив, є хто за 10 тисяч купив. На мене каже, Андрій Анатолійович, я теж хочу мати за землю оренду, я теж хочу платити, дайте мені, ну, закипіть за мною землю. Але Валерій Чінош, він собі пішов в суд, і він туалет і помісний павільйон, він собі його узаконив, вибачте. Ну там ж прості люди, і ми розуміємо, що зараз робиться в судах. Ми розуміємо, що зараз робиться. Я говорю, з тої відповідальності, що іноді таке чуєш, іноді такі рішення. Один суд приймає одне, другий приймає друге, Верховний третій, апеляційний четвертий. Алло, хлопці, що у вас кожного своя книжка чи що? Кожен закон, це ж одна книжка на всіх. Ну правильно? Так, в нас є глядач, ми вас слухаємо, ви в прямому ефірі говоріть. Доброго дня. Добре. Кажу, що сесія не стоялася? Що сталося з сесією? Люди знають, що сесії не було. Чому її не було? Коли вона буде? Скажіть, пожалуйста, будь ласка. Да. Дякую за питання. Дійсності, значить, коли зайшли в той кут, з якого не могли вийти, і просто Василь Продан стояв собі, дивився, селфівся там з людьми, насміхався. Ну, думаю, для як ти взяв владу керівника міста, ну трошки негарно себе ведеш. Це не ті люди, це пенсіонери, це жінки, сидять, устали, сіли, ходити, фоткатися. І тоді дійсно було підняте питання, що в понеділок не мали зібратися на 4-ту годину підприємці, обговорити питання моєї пропозиції, щоб накласти вето, тому що він не поклав на голосування. І вони мали визначитися. І в принципі Василь Продан казав, що вівторок ми проведемо сесію. Ось вони не провели, ну, тобто ніякої інформації не було. У нас депутатів є група 42, в яких не менше вже пишуть, щоб я бачив і знав. Вони вже думають, що окремо є група 29 депутатів. Вони вже собі новості, це 300%, ну інакше як вони спілкуються. І ніякої інформації не було. Погоджувальна рада, я очолюю в міській раді групу спільними зусиллями захистимо Чернівці. І хочу сказати, що ну, не дуже хочуть вони мене бачити на цих погоджувальних радах. Вони з багатьох мене комісій виключили, бо пороздавали своїм сателітам очолювати заробітчанство. Ну, на все є свій час, люди бачать, воно все зупиниться, ну, місто буде жити. Просто шкода, що вони заводять його такий кут, ну, це все відновити просто. Я не знаю, як це все буде. Мені особливо страшно стає, розумієте? Ну, багато чернівчан кажуть, що насправді такого жаху з дорогами, принаймні, ну, у нас не було. Не було, тому що в мене багато, кажу, друзів, кумі приїхали за кордону на Новий рік, на Різдвяні свята, ми спілкувалися, святкували. Я кажу, Андрій, ну, каже, слухай, ну, було всяке, тому що це зима розбивається, дійсно розбивається по всій Україні. Ну, такого не було. Щодо до сесії, я думаю, що вони зберуть погоджувальну раду, домовляться група «Опозиційний блок» імені Продана, коли це проводити, не скажуть. Я думаю, що це, можливо, четвер буде. Завтра середа, можливо, вони завтра дадуть якусь інформацію. Можливо, це четвер буде. Зрозуміло. Хотілося б перейти одразу ще до одної такої теми, яка турбує чернівчан, власне, управлінські компанії. Дуже багато є думок з того приводу. Ну, одні запевняють, що платити цим управлінським компаніям незаконним не треба. Інші шукають шляху, як же ж вийти, ну, бо все-таки, да, люди знають, що в них там накопичуються якісь борги, хоча навіть вони з ними договори не заключали, але все одно, що, ну, ви знаєте, бабулі віддадуть останні копійки, головне, щоб заплатити за комуналку. Власне, як бути чернівчанам взагалі в такій ситуації? Ну, тому що одні кажуть, що треба з ними заключати договори, а потім розривати. Як далі? Ви розумієте, що багато чернівчан в дійсності, вони провіли на 100%, що за що їм, за що платити? От скажіть, будь ласка, за що платити? Вони ссилаються, Середюк і компанія, які роздавали, вони роздали, опять же, говорю на камери, з повною відповідальністю, роздали жрепи своїм фірмам. Написали так умови конкурсу, щоб роздати своїм. Зайшли, я вже тоді казав, фірма однодневки, по одному працівнику працювали, без досвіду, без техніки, всім пороздавали. White Linus, Тиханович,
фірма, до того називалася «Укравторресурс». Буквально 9-10 місяць на сесії питаюся у пана Пилипюка, працівника департаменту ЖКХ. Ця фірма повинна була, вроді би, якщо не помиляюсь, за вивоз сміття, там, чи що, 800, чи скільки, біля мільйона. Дав, вони нам должны вже 800 тисяч. А ви їм даєте, вони виграють, заходять. Опять же, це то, що я говорю, дали вже на мережі їм роботи, стовби, тобто роблять все. Я думаю, якби ці стовби стояли, потім не падали. Єврокомонбуд, Паладян. Колись він працював, при Михайлічні працював керівником жрепа, його помічник, він отримав жреп. Далі, порядок в домі. Народний контроль. 17-й жреп і таке інше. Регіон-центр. Ну, сам же і виграв, сам в себе конкурси виграв. Колишній керівник районної ради, член рідного міста, йшов на вибори з ними, член партії регіонів. Півміста роздали своїм. Пішла зараз у нас прилудкова частина. 46 мільйонів. Я задавав на сесії. 21 мільйон було, коли був керівником районної ради. Я говорю, що у нас магістралі побудувалися? Що не мають замітати? 46 мільйонів. Знов дивимося. Сьогодні зайшов на Прозору. Шановні телеглядачі, зразу хочу сказати. Хочете, багато питань є по цьому прибиранню. Заходите на сайт, буквально на першій сторінці. Забувайте код ДРПУ нашого департаменту. І там є оці лоти розписано, які будинки, скільки прибирати. Я сьогодні подивився, шановні наші городяни, так вони мають прибирати щоденно дворазове. Щоденно дворазове. От я зайшов, наприклад, по лоту 7-му. В кого останній раз взагалі прибирали, першого, так? Це 17-й жреб, 0-3 це порядок в домі. Значить, у них розписано, у них вже на зимній, на літній період, і там з 10-го числа першого місяця вони мали прибирати. Тобто тротуари по два рази в день, години розписуючи. Шановні, дивіться, ви їх десь бачите? Я не на тротуарах їх не бачу, ні біля будинків. Все розписано, лоти виграні. Пожалуйста, значить, ПП «Санітерія» 1 343 000. Ну, вони працювали вже давно, 1 340 000. Значить, порядок в домі, два лота, 1 970 000, 2 649 000. Майже 5 мільйонів. Уже пацани знають, що 12 місяців оця сума буде рівними частями їм падати. Ну, там взиму може більше, ну, відповідно до їхніх цих. Значить, Єврокомбуд 4 650 000. Це наші гроші, буде їм падати на рахунок. Це поки страв і таке інше. Значить, у нас, я піднімав питання на сесії, і я колись пропонував, у нас багато є необлікованих територій. Вони мали все подати, от ми будемо слідкувати. І, шановні чернівчани, дивіться, як вони прибирають. Ви можете зайти сьогодні, я кажу, на Прозоро, на сайт, і подивитися, роздрукувати. Є договори, до них є додатки, вулиця, будинки, і все там написано. Стосовно того, що задали питання... Що їм робити? Я тоді зразу казав, я, коли вони це проштовхували, оця банда з виконкомом, з усім, в мене просто іначе слів нема, я їм казав, слухайте, зупиніться, дайте нормальні рівні умови для жрепів, для всіх. Ну що, я задав питання тоді виконуючому обов'язки департаменту ЖКХ Оксану Кризонт, що говорю, а ви що, створили ліквідаційну комісію, підприємці будете глушити, закривати, у них боргів немає, забули енерго і так далі, значить ж борги по жрепам, правильно? Бо тарифи не переглядалися, вони все це тягнули. Ні, ми це не створили. А що ж ви робите? Дайте рівні умови зайти і працювати. Я тоді сказав, і зараз говорю мешканцям, є в нас жрепи, вони ще працюють. Зараз я знаю, що на цю сесію йде приєднання до 17-го жрепа, там два жрепа вони хочуть приєднати до одного жрепа. Значить, я рахую так, що йдете до керівника, є збори, зібрали збори, роботи ніякої немає. По-перше, вам треба складати акти. Оці акти з їхнього прибирання. Я кажу, зайдете на сайт, подивіться, коли який будинок прибирає, і це фіксуйте. Що в дорога по прибиранню? Вони навіть лісніші клітки мити, вони нам прибирають. Горище підвала, то підвал зайти, вибачте, можна зригатися. Смрад, грязь і таке, хто що робить? Навіть якщо провала та каналізація, бо вони на старі. Яка дезінфікація, хто робить? Коли робили? Я працював головою районної ради, мені раз приносять акти, а я потім їх почав, вибачте, жучити. Я говорю, показуйте мені чітко, що як. Приносять квартири мого тестя, димовин канал, у нас теж є монополіст, який очі зарабатує шикарні гроші, теж з тої влади. Значить, приносять акт про вчистку димовин каналу в багатоповерховому будинку. Дивився мої адреси, мій тесть. Тесть вже мене два роки тоді вже жив в селі, тому що вийшов на пенсію, хата залишилася від бабусі, пішов, ну, в селі таке. Дивлюся, він підписався. Думаю, як ти, Василь Петрович, підписався, якщо ти в мене в селі? Ви розумієте, що робиться? І це воно далі так все робиться.
Во всьому. Тому мешканцям, думаю, що більше того, вони зняли всі будинки з балансу. На нас всіх киданули. Якщо тоді, ще пару років назад, була така пропозиція, що будинок має передатися в технічному задовільному стані, а де, де акти? От знімали мій будинок. Я той акт бачу, який він є? Які в мене мережі, який дах, скільки що. Більше того, я кажу, хлопці, а як вони, як ці фірми нарахували тоді розрахунок? Якщо я зайшов, теж на Прозоро буду піднімати питання, дивитися, департамент в липні минулого року, 6 числа, якщо не помиляюсь, підписав договор з Чернівці міським БТІ стосовно проведення документації, ну, щоб вони виготовляли документацію на будинку. А як ви робили розрахунки? А де чітко має бути вказані квадратні метри і таке інше? Буду сам теж вже продумати, прораховувати, тому що я теж, наш будинок, я живу на бульварі, в багатоповерхівці, в панельці, наш будинок біля 20 тисяч платить санітарії, будемо збиратися думати з мешканням, можливо, дійсно, нас вже знали з балансу, чекати від цієї влади допомоги, ні, вони зробили все на дольовій участі я їх просив, не кидайте людей, у нас було як? Там 30 на 70, 30 мешканців, 70 вони, ну, типу, міська рада. Що всі гроші освоїли? Та дайте людям допомогу, можливість зробити, привезти ті будинки. Але ви дайте більше, то ж наші податки лишаються, наші гроші. Уряд Арсенія Петровича це зробив, будь ласка, відки ці гроші, податки лишилися на місцях? Так дайте хоч гвіздуйте, вже зробіть, допоможіть громадянам вилезти з цієї ями. У нас балкони падають. Що робити стара частина міста? У нас є глядач, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Добре. Можна звернутися до гостя в студії? Так, да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, я, наприклад, ні за продана, ні за каструка. Ні туди, ні сюди. Так, серединка дивлюся, що робиться. Якщо за ЖЕКи, скажіть, будь ласка, коли ті ЖЕКи хоч щось робили? Щось я такого не прогадую. Гроші, правда. Знають добре рахувати. Угу. Борги знають добре рахувати. Нема що казати. Але, якщо взяти дороги, тут не тільки дороги у місті. Тут є більше трошки. Якщо Кобилянську робили півроку товариш, той, як він, Федорук. Ні, він Федорук. Почав Богдана Хмельницького. Скільки років сиділа та дорога, що люди бідні по коліна ходили в шутрові? Ви це добре знаєте. Знаю, я не той зняв сюди ходив, пішов трошки. Так я зашукаю, ви це добре знаєте. Так. Тепер, якщо брати дороги, дороги не від сьогодні такі. Точно. Ну, скажу, я не кажу, що той або той винуватий, я просто дивлюся, ну так, як правді в очі. Правильно. Тепер, з другого боку, нащо одні одним робити блокади, збивати ті сесії? Якщо брати той базар, за яким правом то робилося? Чи один, чи другий, знову ж таки, немає значення. Там рядом церква. Та хоч би на то вже подивилися. Угу. Дуже прошу відповісти. Да. Дякую. Значить, чому ЖРЕП? Ви знаєте, я молода людина, мені 43 роки, і депутатом я другий раз, я був депутатом районної ради, ходив спілкуватися з людьми. І коли приходиш до людей, спілкуються, і, ну, чую, що жіночка трошки старша, ну, віку. І коли приходжу, люди вже ближче до пенсійного віку. От, що ці жрепи робили туди-сюди, одно до третє. Говорю, слухайте, я був піонером тоді. Де ви були? Жовтенятком. Ви всі роки платили жрепам, вас я задовольняла, а мені тепер задаєте питання. Ну так же ж неможливо, люди добрі. Ви платили, вас все влаштовувало, всі привикли, що хтось має щось зробити, якось воно було. Ну, вибачте, а що ви зробили для того? Ви були в ЖЕКі, ви підняли питання, і це стосовно жрепів. Я хочу вам сказати, що керівник 17-го жрепа, от перед тим, як розвалювати, вивело підприємство в плюс. От які там були газди, вибачте, що, ну, валили. Я з вами згіден. Ніхто за тим, можливо, не дивився свій час, можливо, треба давати такі потилишники, щоб там стіна додавала, що вони робили, або звільняти, якщо не вміє працювати, і не затягувати, і не доводити житловий фонд до того. Бо я думаю, що всі керівники жрепів мають хороші, ну не всі, ну мають деякі з них, я думаю, і хороші машини, і дачі повибудовували, і в них все на мазі, все хорошо. А навіть дехто і перехватизував жрепи. Є серед них і порядні люди, і дійсно професіонали, які працюють, і з ними можна спілкуватися. Це стосовно жрепів.
Жреби просто їм не давали право піднімати ціну. Коли був керівником регіонної ради, ми навіть піднімали стосовно вивозу, давали пропозиції на департамент стосовно вивозу сміття. Да, тому що у нас особливо частний сектор, Рош і туди-сюди, ну там уже що вони звозять. Ну такого в Європі, вибачте, ніде немає. Я жив 5-6 років, працював в Німеччині, там такого нема. Ми працювали, я жив в приватному секторі, і що я вивозив на свалку, і я органіку до органіку, то до того. Ми оплачували відповідні сортування. Кошти. Да, сортування, ми оплачували відповідні кошти. У нас, це бачите, все йшло так, ну всіх влаштовували. У нас навіть питання от по жрепам, ви говорите, перенесли звідти смітники туди. А я людям кажу, шановні, у нас в будинках у всіх є шахти для смітників. Ну ви ж то викидаєте, як його, сельодку з'їли, кинули і туди засмерділи. Стосовно жрепів, просто треба було з ними дивитися, я думаю, що вони би могли конкурувати і працювати. Богдана Хмельницького, ентузіастів, хочу вам сказати, я живу на бульварі, ентузіастів було розрито при пані Міхлішину, і вже коли я став керівником районної ради з паном Каспруком, ми її відновлювали. І ми там теж ходилися, шпоталися, і швидка не могла проїхати, і таке інше. Стосовно ринків, ринки функціонують, міська рада надавала, ви задали питання, надавали відповідні рішення, але відповідним депутатам з хорошими мандатами. Простий не отримав, правильно, так? Да? І тому утворилися ці базари, да, дійсно, там є церква, треба розвивати. Знову ж таки, я не проти якогось будівництва, я за те, щоб наші просто пересічні чернівчани, люди пенсійного віку, ті, що тримаються там на ті роботи, мають 3 копійки заплатити, купити їсти і заплатити за комуналку, могли працювати і їх завтра пісочок не викинули. От і все моє бажання, щоб пан Чінош знайшов компроміс, якщо він хоче робити. Дякую вам за запитання. Вибачте, що емоційно, но... Ну і на цій ноті будемо прощатися, у нас вже збігає час. Дякую вам гарно за таку розмову. Побачимося, я так розумію, що в четвер на сесії. На сесії. Так? Дякую вам, дякую за запитання. Дякую вам, шановні телеглядачі. Залишайтесь на телеканалі Чернівці. На добраніч.